Партнер програми – торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту. Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав міський голова Рівного Володимир Хомко. Я вас вітаю в нашій студії. Вітаю вас також. Власне, 2016 рік вже підходить до свого завершення. І запросила вас у студію, певне, ви, як ніхто, можете розповісти краще от результати цього року для нашого міста. Що вдалося зробити, що не вдалося і які плани на майбутнє. Почати хочу, власне, з теми, яка зараз у всіх на слуху, теми, де, певне, в кожного є своя правда, так як я дивлюсь, це гуртожиток по Небесної Сотні. На чергову сесію люди знову приходили. Наскільки мені відомо, вже є якісь попередні висновки обстеження того будинку. І що буде далі з цими людьми? Не попередні висновки, є заключення, експертне заключення Державного інституту. Воно було зроблено давно, і воно фіксувало, що будинок є аварійний. Та ми і без того знали, що він аварійний. Люди не вірять нікому зараз. На те є причини. Я розумію. Є недовіра до влади всіх рівнів, я це розумію. Ми дозволили людям і передбачили кошти в бюджеті, щоб вони зробили повторний експертний висновок. Скажу відверто, я надіявся, що там буде написано, що він не аварійний, хай би гріх на душу взяв той проєктувальник, я би перехрестився і віддав цей будинок. Але в тому висновку теж саме написано, іншими словами, теж саме. Такі-то конструкції аварійні. Законом чітко передбачено, аварійні будинки заборонено до приватизації. Тому, знаючи це, моя пропозиція була і на початках відселити людей. Я домовився за ці кімнати. На 5 років ми готові були проплатити за кошти міського бюджету, тобто вони взагалі не платили б за житло, лише за комунальні послуги. За той час ми хотіли відремонтувати цей гуртожиток. Це не так просто, тому що гуртожиток дійсно в дуже поганому стані, але найгірше, що під гуртожитком проходить з якогось дива, не можу сказати, зливова каналізація діаметром приблизно там 80 см до метра, величезна труба. Тому ще невідомо було, як його ремонтувати. А потім би людей повернули назад. Люди, переживаючи за своє житло, бо хочуть приватизувати кімнати, хоча цей будинок ніколи не передбачався до приватизації. Це так званий маневровий фонд. В місті було декілька таких будинків, куди відселяли людей на період ремонту чи на якісь тимчасових умовах. Ми навіть і приписували їх специфічно. Людина там жила, потім відселяли куди потрібно. Таких будинків вже немає, тому що як тільки вселяєш когось тимчасово, людина чіпляється зубами, я розумію, хоч неправильно, але кожен чіпляється за той квадратний метр, і відселити вже неможливо. Після того, що сталося, два експертних висновка говорять, що будинок аварійний, вихід один. Людей треба відселяти, і в експертному висновку написано, ремонтувати будинок з людьми неможливо, тому що буде те, що було в Чернігові. Якраз на той період, ви пам'ятаєте, в Чернігові склався будинок. Та сама ситуація. І там хтось буде сидіти в тюрмі. І тут, якщо почати ремонт з людьми, хтось буде сидіти в тюрмі, якщо він завалиться. Може, і не завалиться. Тому моя пропозиція дуже проста. Там всю цю бучу підняв один із активістів одної партії, розуміючи, розраховуючи на політичні дивіденди, бо влада погана, він хороший, таке інше. Тому я запропонував їм підписати ці акти. Більше того, я вже вніс, не я, а інші депутати внесли проєкт рішення, бере на себе таку відповідальність, він підписує, я закриваю очі, все, приватизуйте будинок і робіть, як хочете. От просто депутат має відповідні повноваження? А ми йому дамо, ми цьому депутату дамо відповідні повноваження сесії міської ради. На наступну сесію, там 20 днів вона має бути, будь ласка, робіть, як маєте бажання, але майте на увазі, що у разі якихось неприємностей будете відповідати за це юридично. Можливо, і не буде цих неприємностей, а можливо, і будуть. Тому, якщо він підпише, то люди приватизують ті кімнати, я перехрещусь і забуваємо про цей інцидент. Якщо ні, то тоді треба людей відселяти, ремонтувати будинок і назад повертати людей. Власне, я так розумію, що люди категорично не хочуть відселятися. Я розумію. Друга тема, яку хотіла зачепити, це нещодавно поява в нас Дообуса. Власне, Рівне тут в новинах на всю Україну, скажімо так, засвітилося. Рівняни якось розділилися половина на половину. Для одних це просто шикарний транспорт, інші все ж таки шукають якусь тему для критики. На наступний рік чи збираєтесь ще купляти подібний транспорт і по яким маршрутам він піде? Насправді Рівне розділилось не наполовину. Рівне розділилось на 99%, які рахують, що це добре, і 1% якихось з політичних мотивів. Ви розумієте, вщипнути владу, а тим більше є політичні противники. Це просто,
Шкода так не зробити, бо це втрачаєш момент. Ще тролейбус не привезли в місце Рівному, як в Фейсбуці. Ті ж самі люди, їх там де біля 20 чоловік, я знаю ту спільноту, знаю, хто цим заправляє. Це мої політичні противники. Вже писали, що це тролейбус зібраний з старих запчастин. Ну, приїхав представник Білорусі, а я ще такого світ не бачив. Тролейбус зійшов з конвейера, зроблений ексклюзивно, і прочитав в Рівному, що він зроблений з старих запчастин. Видно, ви бачите, що це не спрацьовує, бо кожен, хто сідає в тролейбус, бачить, що він новий, почали говорити, що він дорогий. Шановні, це відверта брехня. По-перше, такий тролейбус Богдан, зібраний в сусідньому Луцьку, ви бачите, це не простий тролейбус, він подовжений. Так от такий подовжений тролейбус без дизельного двигуна на 500 тисяч гривень дорожче, ніж білоруський. Я вже не кажу про зовнішній вигляд і про його комфортність, таке інше. Це й набагато краще. Але ж він має дизельний двигун. В чому ж його перевага? Ми запускаємо зараз маршрут, в цьому році плануємо, в 17-му році плануємо, до зоопарка, до кладовища. І ці два маршрута сходяться на вулиці Теліги, виїжджають біля Макарова, біля супермаркетів. І там немає тролейбусної лінії. Так от, купити 7 тролейбусів, щоб закрити цей маршрут, нам треба біля 50 мільйонів гривень. А побудувати тролейбусні лінії по цьому ж маршруту, щоб запустити і купити тролейбуси, обійдеться в 125 мільйонів. Це тільки на лінії 70 мільйонів, плюс додайте ж купівлю тролейбусів. Втричі різниця. Тобто нам втричі вигідніше. Не всюди вигідно купляти такі тролейбуси. Там, де є дуже багато тролейбусів по одному маршруту ходить, там, безумовно, логічно прокладати тролейбусні лінії. Але тут небагато, тому що до кладовища автобус буде їздити цей тролейбус з інтервалом приблизно 40 хвилин і більше не потрібно. Так само, як до зоопарка. Сходитись вони лише будуть на вулиці Телії і на вулиці Макарова. Ви спитайте, задіть тролейбус, чи комусь не подобається їхати в цьому тролейбусі. Тому, ну, а ще один момент, крім політичної критики, тут же ж ми зачіпляємо маршрутчиків. Я не скриваю, що моя мрія, щоб маршруток в місті Рівно не було. Це не станеться завтра, але ми цим напрямком рухаємося. Скажу вам таку річ. В радянський час, в пік розвитку тролейбусного транспорту в місті Рівному ходило 80 тролейбусів. В пік найгіршого стану тролейбусного управління, коли керував пан Загіней, у нас залишилось 39 тролейбусів. Зараз ми вийшли на рівень 70, а хочемо, щоб було 100. От моя мрія, найближчий час зробити так, бо ми ж купуємо і тролейбуси ТР-14, ми ж біля 10 тролейбусів купили, ще бувших в використанні. І нові тролейбуси повинні ходити приблизно 100. Більше того, от запуск цих маршрутів витиснить приблизно декілька десятків маршруток. Очевидно, супротив буде колосальний. Але це невблаганна річ. Чи я буду міським головою, чи хтось інший, рано чи пізно маршруток в містах не стане. Хто б як не супротивлявся. І ми будемо інше робити. Якщо вже в нас кінчаться маршрути, де можна навантажити тролейбусів, ми для тролейбусного управління будемо купувати автобуси екологічно більш чисті, більш екологічні такі з кращими показниками, на газу і таке інше. І всі маршрути, які приносять великі прибутки, рано чи пізно перейдуть до тролейбусного управління. На звичайні такі бізнесові маршрути ми залишимо лише те, що не буде вигідно для тролейбусного управління. Така перспектива. Тому це кажу навмисно, щоб всі чули. Ну, боріться, не боріться, все рівно всі міста прийдуть до того, що буде комунальний транспорт і витіснить оці маленькі маршрути. Я співчуваю тим людям, вони в свій час зробили хорошу річ, але час їхній проходить, нікуди не подінеться. Міста деякі, от Вінниця, вже в цьому напрямку багато просунулося. І всі міста йдуть в цьому напрямку. Так що от такий шлях, тролейбус цей класний. Білоруси поставляють в 10 країн світу, надзвичайно надійний, там чеські двигуни, німецька гармошка. Там пластикова вся обшивка, тобто якщо ви навіть вдарили чи щось побили, кусок пластика викидаєш, новий ліпиш, рама залишається, він ремонтно придатний, тому будемо купувати саме ці тролейбуси. Більше того, після Різдва їду на завод домовлятися з керівництвом завода, щоб ще нам виготовили до десятка таких тролейбусів. Я думаю, люди будуть задоволені з дітьми поїхати в зоопарк чи, наприклад, в якийсь інший напрямок саме таким тролейбусом. Ще одна тема, яка зараз на слуху, певне, у всіх – львівське сміття. Воно, знаєте, як пташенята зозулі з'являється то там, то там, то там, то там по всій Україні. І вже так, я дивлюсь, підбирається до Рівного, а деякі взагалі кажуть, що його масово звозять на рівненське сміттєзвалище. Що можете сказати з цього приводу? Ну, вже виступав директор КТП 1728, який експлуатує сміттєзвалище. Це відверта брехня, те, що на звалище поступає сміття. Ну, але кажи, не кажи, ніхто ж нікому не вірить. Зараз такий стан в державі, що не кажеш, навпаки, якщо починаєш виправдовуватись, то ще більше недовіри. Тому відмовились від своєї охорони і заключили угоду з Державною службою охорони.
яка перевіряє не просто кількість машин, а ще й перевіряє вміст машини. Більше того, поставили на в'їзді на сміттєзвалище, біля шлагбауму поставили відеокамери, які фіксує 24 години на добу все, що заїжджає. У разі якоїсь підозри можна подивитися, що сталося в таку-то таку годину. Поки що нами не було зафіксовано завозу. Але, можливо, по області є. Ну, але тут є ж два аспекти, ви розумієте, йде політична боротьба. Я ж розумію, що Садового просто нагинають. Тут ж це зрозуміло. Тому ми в цій боротьбі не приймаємо участь. Ми приймаємо участь лише в вивозі сміття з свого міста на свій рідний полігон. У нас щонайменше 10-15 років є резерв полігону, ніяких проблем немає. Тим більше, хоч поганенько, коли працює наш сміттєпереробний завод, як тільки зміниться законодавство, ми його запустимо так, що процентів 80 сміття ми будемо переробляти. Тобто сміттєзвалища нам вистачить. Ну, на найближчу перспективу проблем з вивозом сміття в місті Рівно немає. Плюс, наскільки я пам'ятаю, зараз на полігоні йде процес дегазації, так? Не дегазації, а йде процес будівництва системи дегазації. Вона на завершенні, цього літа ми її запустимо. Навмисне не скликає ніяких прес-конференцій, я покажу вже, коли буде все готове. Ми достанемо весь газ. Це, по-перше, ну, екологічно вигідно. По-друге, це економічно вигідно, будемо добувати електроенергію. І третє, це убезпечить наш полігон від загоряння, бо саме цей газ є одною з причиною загоряння сміттєзвалища. Більше того, ми зробили ще одну дорогу і зараз робимо спеціальний водопровід навколо нашого полігону таким чином, щоб мати можливість у разі якихось непередбачених обставин гасити швиденько, щоб не було проблем з полігоном. Володимир Євгенович, якщо ми вже сьогодні з вами говоримо про підсумки 2016-го і плани на 2017-й, не можу обійти увагою тему реформи ЖКГ. Спочатку, наскільки я пам'ятаю, весною вже мали ЖЕКи перестати працювати, потім перенесено це все було на літо, потім на осінь, тепер вже на зиму. Власне, от коли вже зникнуть ЖЕКи, як такі, які є зараз, і як от зараз на Рівному вже відобразилася ця реформа ЖКГ? Ну, найперше, ЖЕКи не всюди зникнуть. Є міста, які перетворюють ЖЕКи в управлінські компанії. Я не хочу називати намисне назву цього міста, але з моєї точки зору це стратегічна помилка. Ідеологія цієї реформи – створити конкурентне середовище у сфері експлуатації житла. Якщо зробити 5 ЖЕКів знову залишити за будинками, то це тільки зміна вивіски. Нічого принципово не міняється. Ідеологія така, що кожний будинок може хоч 10 разів міняти собі компанію, яка експлуатує його будинок. І вибрати ту, яка це робить дешевше і краще. Як тільки створиться оце конкурентне середовище, повірте, зразу знизиться ціна і зразу підніметься якість. Ну, світовий досвід говорить саме про це. Тому у місті Рівному ми віддаємо це повністю приватним структурам. Ну, так як зараз виглядає, це буде дві великих, а штук 5-6 маленьких приватних структур. Потім вони, можливо, хтось із них стане більшим, хтось менше. Тому що це не статична ситуація. Кожний будинок може на другий день або створити ОСББ, або перейти в іншу управляючу компанію. Взагалі нам би у місті було вигідно, щоб люди самі собі брали компанію. Ну, але ви бачите, що навіть зібрати людей в дворі – це проблема колосальна. Більше того, ми б зацікавлені, щоб більшість їх створила ОСББ. Так і сталося. За останній рік створено ОСББ більше, ніж за попередні роки. Ми приблизно десь вийшли по ОСББ десь на 40%. Нас це дуже влаштовує. Чому затримували реформу? Діло в тому, що в місті Рівному є ще 3 тисячі неприватизованих квартир. Мене це просто дивує. Це треба як себе не любити і не поважати, щоб за стільки років не приватизувати свою власну квартиру, яку держава дає безкоштовно. Тому протягнули цей період максимально довго, дає можливість людям всім приватизувати свої квартири. Нам вони не потрібні. Бо що відбудеться? По цій реформі квартири, які не будуть в кінці кінців приватизовані, ми змушені будемо приватизувати на місто Рівне. І тоді тим людям здавати в оренду як комерційну нерухомість. Тобто людина буде платити по середньої ринковій вартості за квартиру. Це не та квартплата, яка зараз. Я думаю, що більше цього не розуміє. Ну, це записано в законі. Нам ці кошти не потрібні. Це буде купа скандалів, буде купа заборгованостей, купа істерик і так інше. Тому тягнемо час, щоб максимально з тих 3 тисяч, ну хай би хоч би 500 квартир залишилось. Всі інші просто просимо, приватизуйте, забирайте свою власність, будете мати якесь майно, це цінність, її можна продати, обміняти і таке інше. А тягнете час до якого терміну? Ну, минулу п'ятницю, вибачаюсь, на цьому тижні відбувся виконком, який затвердив комісію по відбору будинків управлінських компаній. Тобто зараз формуються лоти, і на протязі 2,5-3 місяців всі будинки будуть роздані. Оцей буде час ще. Тобто до літа наступного року, я думаю, ми останній будинок здамо. Почнемо роздавати будинки з ЖЕКу перспективного. З однієї причини, це самий заборгований ЖЕК, в нього 3,5 мільйона боргів. І тому нам треба, бо ці борги треба буде віддавати. Тому
ЖЕК хочемо виставити на аукціон, щоб хтось взяв його в оренду і покрив ці борги. Той, хто візьме в оренду, буде мати в оренді приміщення, але й повинен погасити 3,5 мільйона боргів перед податковою, по заробітній платі таке інше. Всі хороші спеціалісти перейдуть в управлінські компанії, а ті, хто не хороший, вибачайте, не хороші спеціалісти не потрібні нікому. А в кожному ЖЕКу є безцінні спеціалісти, золотий фонд, уже за ними стоять черги компанії. Є люди, які нікому не потрібні. Вибачайте, ваша проблема. Власне, колись в теорії люди сподівалися на таку норму, що якщо вони забирають будинок у свою власність від міста, то от попередній балансоутримувач повинен провести капітальний ремонт. Але ну, на практиці це не діє. Проте зараз, аби люди більш-менш комфортно почувалися, є і та ж муніципальна програма сталого розвитку для ОСББ. Також я знаю, що зараз діє міська програма для капремонту ліфтів, здається, і встановлення дитячих майданчиків. Розкажіть про співфінансування цих програм на наступний рік. Ну, найперше, це були лише декларації, що ми зробимо перший капітальний ремонт. Кажу вам не як міський голова, а як колишній член колегії Мінжилкомгоспу Центрального органу виконавчої влади, який взагалі розробляв цю реформу. Коли порахували, скільки коштів треба на капітальні ремонти всіх будинків, то це було декілька державних бюджетів України. Більше того, ніде в світі такого не робилося. Ніде в світі, правда, і не приватизовували все житло. Це теж помилка стратегічна, але вже не повернеш. Тому новий закон, ще раз наголошую, закон. Це не придумав міський голова Рівного чи Луцька. Це прописано в законі, за це проголосували депутати Верховної Ради, а закон ми зобов'язані виконувати на території України в цілому. Ніхто не має права десь якусь територію оголосити, ну хіба що окуповано, тимчасово окуповано там росіянами. Тому по цьому закону вам віддається будинок, і ми вам ще віддамо безкоштовно землю, все інші ваші проблеми. Але розуміючи, що очевидно доходи мешканців України не такі, як в Польщі чи в Чехії, ми це розуміємо. Ми створили декілька програм спеціально для того, щоб допомагати мешканцям. Програми унікальні, в більшості міст їх немає, але дуже популярні в місті Рівному. Найперше, це програма, муніципальна програма сталого розвитку. В цьому році ми десь біля 35 мільйонів освоїли, 90 будинків себе покращили, і з них 60 себе утеплили. Це унікальна кількість. Тому ця програма буде йти далі. Більше того, ми планували в наступному році зробити 40 на 60, але залишились на цифрі 30 на 70. Тобто мешканці беруть 30%, ми 70%. По ліфтах, де більш така напружена ситуація, ми готові платити 90%. Нам важливо, щоб ви зрозуміли, ліфт ваш, ми вам лише допомагаємо. Тобто ви собі шукаєте, хто ремонтує, як ремонтує, ми вам тільки даємо кошти. Далі, по дитячих майданчиках. Хочете майданчик? 10% з вас, 90% ми. Можна було під 100, але ми хочемо, щоб ви відчули, що це ваш майданчик, ваш двір, і ви за нього відповідаєте. І вам цікаво, щоб він був кращий. Ви собі обираєте все, що ви хочете купити, ми вам дамо лише 90% вартості. Далі по аварійним будинкам і так інше. Тобто у нас достатньо програм, щоб люди себе почували впевнено. Ну, а хто не хоче нічого робити, тут допомогти дуже важко. Більшість будинків, подивіться, більшість будинків, от скільки по місту Рівно поїдьте, зараз утеплюється. І ці люди набагато менше платять за тепло. Я вже не кажу, що просто комфортніше жити в такому будинку. Ці програми будуть, найближчі роки вони будуть. В одному з інтерв'ю ви зазначили, що у нас міська влада замахнулася на такий амбітний проект. Це 100% відремонтувати, побудувати нові спортивні майданчики по місту. Як зараз ця робота вже виконана? Виконана на скільки відсотків? Знаєте, апетит приходить під час їжі. У нас взагалі було 32 дитячих майданчики. Не відремонтовано, ну, 8 зараз в роботі, 5 ще не відремонтованих. В наступному році гарантую, що вони будуть відремонтовані. Тобто всі 32. Але зараз дуже багато заявок на те, щоб влаштувати спортивні майданчики нові. Будемо також відводити землю. Ми почали, до речі, з відводу землі. Для чого? Щоб ніхто там не поставив ні гараж, ні магазин. Тобто навічно цей майданчик закріплений за управлінням молоді і спорту як спортивний майданчик. Цільове призначення змінити неможливо. Ніхто не може поставити там черепашку, гараж чи відкрити якийсь кіоск. Так от, щонайменше півтора десятку бажаючих зараз зробити нові майданчики, такі, які де ми раніше не планували. Будемо робити. На майданчики коштів не шкода. Закладемо кошти і будемо робити і далі. 32 майданчики буде вже. У нас невелике місто, 250 тисяч населення, 32 майданчики. Це не тільки огорожа, це і поле, це і якісь там засоби, якими можна займатися спортом і таке інше. Турнік чи щось для того, щоб можна вийти зранку позайматися. Будемо продовжувати в цьому напрямку. Програма наша тільки розширюється. Тема турніків і спорту, стадіон. Що з ним буде наступного року? Наш любимий стадіон «Авангард». Ну, любимий його важко назвати зараз, більше схожий на руїну.
Кошти є вже закумульовані, я їх тримаю з 2016 року, як і на тролейбуси, до речі. Кошти на тролейбус на стадіон – це мій загашник, який я тримаю навмисне, щоб він не залежав від бюджету наступного року. Бо в нашій державі собі спланувати на рік діяльність дуже небезпечно. Так от, проєкт завершиться приблизно в лютому місяці. Проєкт врахував зміни, які просили легкоатлети, буде 8 дорожок, щоб можна було проводити різні змагання. І я думаю, так до літа почнемо, ну все залежить, коли відкриємо декларацію, але я думаю, до літа почнемо реконструкцію. 2 роки приблизно на реконструкцію піде. Стадіон дуже гарний. Я не думаю, щоб в якомусь сусідньому обласному центрі було щось подібне. Ну, але поживемо, побачимо. Якщо говорити за наші міські парки, от на наступний рік тенденція, можливо, розвитку буде яка? Підтримувати те, що є, і щось купляти? Чи от чимось новинками якимись будете дивувати? Оце я згадала просто про ті ж самі розкопки тунелю, які зараз біля фонтану «Стоматолог» в народі відомому. Ну, щодо тунелю, тут якраз випадок такий, я навіть не знаю, якщо про нього сказати, тому що він зруйнував всі наші плани. У нас є проєкт реконструкції літньої естради, і тепер цей проєкт треба перероблювати, бо там мали бути у нас безчашові фонтани, а вони називаються сухі фонтани, їх вже там зробити точно неможливо. Тому зараз докопаємо, де ті ходи закінчуються, і будемо робити щось таке, як, я так собі уявляю, внесемо зміни в проєкту, щоб це було щось під шклом, підсвічено, щоб люди могли піти, подивилися, що у нас, ми ж не на пустому місці, у нас місто з історією, потім багаторічною. Найбільше таке, що ми глобально зараз робимо, це парк просвіти. Там закладені кошти на те, щоб викласти дорожки бруківкою, освітлення, лавочки і таке інше, новий дитячий майданчик. Тобто він стане таким улюбленим місцем відпочинку. І зараз розробляються матеріали біля пагорба Слави. Якщо їхати по вулиці Костромській, є велика смуга 6 гектар, ми хочемо виставити на аукціон, є бажаючі зараз, поки що в крайньому разі, зробити там великий аквапарк. Відкрити аквапарк, щоб там можна було, Пагорбослави, місто улюблене для прогулянок, і зразу тут же буде аквапарк. Добре добиратися, є стоянка. Побачимо разом з вами. В наступному році, думаю, вже вийде на аукціон. Продовжуючи тему Пагорбослави, нещодавно з'явились у нас ветерани АТО, які хочуть отримати землю на Пагорбі Слави під будівництво, я так розумію, собі житла. Яка ситуація у нас на наступний рік буде з виділенням квартир для учасників АТО? І от також, яка зараз ситуація в місті з землею для учасників АТО? По пагорбу Слави одразу скажу, що там житло не може бути збудоване, там може бути лише якийсь медичний заклад чи все інше, вони там вже поміняли свої значення, створили депутатську комісію. Я навмисне сказав, щоб від комісії увійшли і ті, хто за, і ті, хто проти, і від всіх фракцій депутати. Будь ласка, пропозицію на стіл. Дав їм місяць, побачимо. Це все буде висвітлюватись в засобах масової інформації, воно всі будуть бачити. Що стосується житла. Ми домовились з учасниками АТО, їх вже декілька організацій, що місто добровільно взяло на себе зобов'язання, крім те, що ми віддамо землю, 700 земельних ділянок ми вже дали, зараз робиться інвентаризація, все, що буде, все їм віддамо, залишимо резерв, може 50 земельних ділянок, все інше їм віддамо. Віддамо ще земельну ділянку, це 3,6 гектара, і ми вже підписали меморандум з представниками всіх партій, які є у міській раді. Це в районі кінотеатру «Аврора», сюди ближче, де будуть 16-поверховий будинок, там є вільна земельна ділянка. На умовах співфінансування віддаємо в розпорядження учасників АТО. Зараз вони виробляють схему, як це зробити, бо по нинішньому законодавству не так просто передати землю навіть учасникам АТО. Це все, що в міста є, все їм буде віддано. Тому всі інші, вибачайте, в нас є зобов'язання тільки перед 2 категоріями. Це діти-сиріти і учасники АТО. Більше місто нікого квартирами забезпечити не буде. Дивіться, тоді вас хочу спитати, така ситуація була, що у нас і місто якби планувало виділяти кошти для Яни Зінкевич на квартиру, і потім і область підключилась, зараз на останній сесії обласної ради, я так поняла, що все-таки вони це питання делегують знову місту, і що буде далі? Адже майже на кожну сесію, я пам'ятаю, люди ходять, просять. Скажу, те, що я вам зараз скажу, це навіть ще ніхто не знає. Приїжджали, її родичі зі мною зустрічались, ми знайшли їм вже квартиру, вони подивились на першому поверсі, така, як їх влаштовує. Я не буду казати зараз, що цей будинок не добудований, але з інвестором ми вже домовили, що ця квартира залишається з нею. Як ми її профінансуємо, це не проблема ні депутатів, ні Зінкевич. Ми це вирішимо, тобто це беремо на себе. Тому квартира вже є, вони знають, яка це квартира, ми вже дивилися. Ця квартира в новому будинку на першому поверсі. Не можемо перерахувати, і кошти в нас є, не можемо перерахувати, бо будинок не знаний і немає як перерахувати. Тому чекає, здача буде в 3-му кварталі наступного року. Ми пропонували декілька квартир, інші їй не сподобались. Приїжджав, я так розумію, що це її дядя, приїжджав, подивився,
дав добро. Наскільки мені відомо, Яна Зінкевич не так давно стала мамою. Там десь, де буде в неї житло, буде дитячий садочок? І взагалі, яка у нас ситуація зараз з дитячими садочками і які плани на наступний рік? Ну, найперше, я з нею особисто розмовляв по телефону, по цій квартирі, власне, чому і приїхав її родич. Садочок буде поруч, ну, метрів 300-400. Садочок не новий. З садочками ситуація непроста. У нас не вистачає приблизно десь 7-8%. Тобто, ну, в Україні забезпеченість набагато нижча, ніж у нас, але й не вистачає. Тому будемо рухатись декількома шляхами. Перше – це будувати нові садочки. От зараз ми відсудили, довго судились, декілька років судились, відсудили садочок на Північному. І зараз хочемо продати цільово, щоб це зробили приватний садок. Скажу, чому. В усіх містах вже є приватні садки, і це серйозний бізнес. І ніша ця приблизно 10% від загальної кількості. У нас її немає. Тому приблизно 3 садочки приватних нам потрібно. Поки що вирішили, це буде стара 14 школа. Виставляємо на аукціон під приватний садок. Цільове призначення. Змінити його неможливо. Побудувати будинок чи магазин неможливо, бо заберемо землю назад. Земля наша. І добудувати садочок на ювілей, навичаюсь, на Північному. Дуже багато коштів там піде, бо він дуже довго руйнувався, він років 20 стояв затікав і таке інше. От таким чином на Північну фактично ми завершуємо забудову. Буде 4 садочки, я думаю, цього буде достатньо. Якщо ми збудуємо 3 садочки приватних, то фактично з огляду на те, що ми таки обмежимо мешканців, які не живуть в місті Рівно, нам ми знімемо проблему з садочками. Ми от з вами говоримо за плани на наступний рік, що де буде будуватися, що де буде відкриватися. Проте той бюджет, який зараз, державний бюджет прийняли, наскільки мені відомо, у міст там деякі види зборів забрали, з АЗС, здається, а натомість докинули нам освіту і докинули нам медицину. Які взагалі прогнози на наш бюджет, який, я так розумію, ще буде коригуватися вже з наступного? Ні, він вже готовий. Бюджет ми затвердимо в п'ятницю, в четвер, вибачаюся. Угу. Так що вже все розрахунки є, ми контрольні цифри маємо. Ми втратили приблизно 260 мільйонів. Моє відчуття, що уряд, коли зробив цю децентралізацію, він трошки промахнувся з бюджетом, дав нам більше, ніж він хотів. Тому шукали спосіб, як забрати, бо воно таке хаотичне. Ну, наприклад, забрали у нас акциз, потім нам дали фінансування, є ж делеговані повноваження, медицина і освіта – це делеговані повноваження. Нам дали тільки частину делегованих повноважень, тобто на зарплату вчителям, наприклад, а комунальна сфера і техпрацівниці ми маємо платити з своєї кишені. Таким чином ми втратили десь приблизно чверть мільярда, це немала сума, але це все рівно краще, ніж було в 2013-2014 році. Тобто, безумовно, шкода цих 250 мільйонів, всі бурчать, мери незадоволені. Але якщо подивитись, що було років 2-3 тому назад, то це небо і земля. Мало того, що не було коштів, ще й казначейство все закривало. Зараз казначейство працює як годинник, тому, ну, нічого ідеально не буває. Все рівно ситуація покращилась. Ну, принаймні, на ваші НЗ, як ви казали, гроші будуть. Ну, я скажу цифру. Ви знаєте, я коли став міським головою, мені дуже закарбувалось в пам'яті, що наш бюджет складав 500 там, з копійками мільйонів. А зараз ми вийшли на 2 мільярди. Це, безумовно, за той час і долар з 4,80 виріс до 27. Але і бюджет йде за цим. До речі, ви знаєте, крім бюджету, така тривожна річ була ще тарифи. Багато хто нарікав і таке інше. І пам'ятаєте, були розмови, що в місті Рівному найбільші тарифи і так далі. А по факту, то ми заплатили одні з менших. Ми зрозуміли, що буде проблема з оплатою за тепло. Ми пішли на те, щоб встановити всім 100% лічильники. Таких міст декілька в Україні, які мають 100% облік. Ну, у нас зараз не 100, у нас зараз 95% облік тепла. Але от назву декілька цифр. Якби у нас не було обліку тепла, мешканці платили по 37 гривень за квадрат. Якщо встановили лічильник в цьому році, от ті, хто, так як у нас 95%, заплатили 21 гривню. А ті, що обтеплили, заплатили біля 15 гривень. А будинок, який перейшов недавно опалений, за наші кошти, ось би дружба, знаєте, заплатив менше 10. Ну, є різниця 37,10. От я вже декілька разів виступаючи по телебаченню, кажу, шановні, у міста є кошти. Економте свої гроші. Ми зацікавлені. Економте свої гроші. Беріть наші гроші, утепляйтесь. Ставте регулятори подачі тепла, ставте регулятори в квартирах, це можливо. От недавно був сюжет, в Запоріжжі дуже жарко в квартирі. Так. І люди обурювалися. Але насправді кожен може вставити регулятор на свою батарею. Ну чому ж ти не поставив себе в квартирі? Це ж твоя квартира, ти мучишся. І це твоя приватна власність. Тому ставте регулятори. Ми за все заплатимо. Для ОСББ ми за все дамо 70% вартості.
утепляйте будинок. Подивіться, в цьому році більше 60 будинків. У нас вже утеплено, ми виходимо на цифру 180 будинків. 180 будинків в місті Рівному вже утеплено. Тому, якщо такі темпи збережуться, а в наступному році, от зараз мені давали інформацію, заявок на нашу програму, муніципальну програму сталого розвитку, уже приблизно на 150 мільйонів, не, вибачаю, на 80 мільйонів. Шалена цифра. Це люди вдвічі більше, так, це ми будемо старатися максимум задовольнити, особливо там, де буде мова йти про енергозбереження. Ми зацікавлені. Я вас запевняю, ми з вами доживемо, що коли всі будинки утепляться, і згадайте мої слова, ми щонайменше третину котелень в місті Рівному закриємо. Вони нам не потрібні. Тому вкладати, я дивуюсь, деякі вкладають кошти в розширення генеруючих потужностей, це на вітер кошти. Треба зменшити втрати в мережах, утеплитися, і ви побачите, що половина котелень не потрібна. Для чого ж їх модернізувати? Ну, наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що ви завітали до нас. І ми так разом з вами вже підбили підсумки 2016 року, як прожило місто цей рік. І я вам дякую. До зустрічі в наступному році. Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.